вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Нові штрафи за водіння автомобілів, які порушили митний режим перебування в Україні, не будуть чинності 22 серпня 2019 року. Про це повідомляє Державна фіскальна служба України. Яка ситуація з розмитненням автівок на євро-номерах на Тернопільщині та що зміниться для євробляхарів з кінця серпня, запитаємо нашого гостя. Поруч зі мною Володимир Петрук, заступник начальника митниці, начальник управління протидії митних правопорушень та міжнародної взаємодії Тернопільської митниці Державної фіскальної служби України. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, спочатку нагадаємо ситуацію з автівками на іноземній реєстрації, хронологію подій. 8 листопада 2018 року Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроект, яким запроваджується нова формула оподаткування раніше ввезених авто з іноземною реєстрацією. Також депутати підтримали в цілому законопроект, яким вводиться обмеження для нерезидентів на ввезення в Україну автомобілів без грошового забезпечення і підвищуються штрафи за порушення митних правил. 23 листопада 2018 року президент України Петро Порошенко підписав закон, який спрощує процедуру розмитнення автівок, зокрема з європейськими номерами, та закон, який підвищує відповідальність за порушення правил розмитнення автомобілів. 22 лютого 2019 року сплив термін пільгового розмитнення авто на євро-номерах, протягом якого зареєструвати автомобіль в Україні можна було зі знижкою у 50%. Протягом пільгового періоду розмитнили понад 124 тисячі євроблях. Власники таких авто сплатили до бюджету більше ніж 7,5 мільярда гривень. Власне, що відбувалося далі, подивимося у сюжеті. 15 та 16 травня відбувалися демонстрації під Верховною Радою України та був ухвалений законопроект про відтермінування цього терміну. З різних міст України вимагають продовжити для них дію пільгового режиму. З 24 травня поліція почне штрафувати власників машин на євро-номерах. Якщо водій прострочить розмитнення більш як на місяць, заплатити доведеться 170 тисяч гривень або автомобіль конфіскують. Дехто з мітингувальників каже, просто не встигли розмитнити свої авто. Був дуже короткий термін пільгового періоду 90 днів, і Кабмін дуже довго розробляв процедуру самого розмитнення для митників. Тому багато людей не змогли розмитнити свої транспортні засоби. І вже зараз, ось буквально через тиждень, наступає 24 травня, і вже над людьми надвисли ці колосальні штрафи, які вони просто не зможуть будуть сплатити. В зв'язку з тим, що сьогодні ми провели позачергове засідання комітету і врахували прохання про відтермінування застосування закону 2612 іще на 90 днів, у пунктах 9.2 та 9.3 розділу 21 «Прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу України» та у пункті 1 розділу 2 «Прикінцеві положення закону України 2612 від 23.11.2018 року цифри 180 замінити цифрами 270. З урахуванням озвучених правок комітет рекомендує Верховній Раді України прийняти зазначений законопроект за основу та в цілому. В другому читанні за основу і в цілому з техніко-юридичними правками. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Кожен голос має значення. Голосуємо. Прошу підтримати. Прошу підтримати. Голосуємо. Уважно, будь ласка, всі беріть участь в голосуванні. "236 – за". Закон прийнятий. Вітаю комітет. От, власне, ці події 15 та 16 травня, після яких депутати проголосували за закон, яким відтермінували штрафування, так, євробляхарів ще на 90 днів, і ці 90 днів закінчуються 22 серпня. Пане Володимире, скажіть, скільки автівок жителі Тернопільщини розмитнили з початку введення в дію законодавства про пільговий режим розмитнення автівок на євро-номерах?
В загальному за термін, який був наданий пільговий, в зоні діяльності Тернопільської митниці ДФС було оформлено 4370 автомобілів на євро-номерах. Якщо говорити про суму, скільки вони сплатили? До бюджету від оформлення даних транспортних засобів надійшла сума порядка 270 мільйонів гривень. Пільговий період – це тоді, коли була знижка 50%. Коли завершиться цей пільговий період, чи продовжували розмитнювати автівки жителі області? Продовжували оформляти транспортні засоби, але вже не так активно. Можу сказати таку статистику, що після завершення пільгового періоду транспортні засоби, які перебували з порушеннями строків транзитних перевезень, тимчасового везення, в зоні діяльності Тернопільської митниці ДФС були оформлені в кількості 14 автомобілів. Тобто дуже мала кількість оформлених. Тобто, де ви говорили про 4 тисячі, так? Так. Де 4 тисячі, а де 14. Я хочу сказати, що є дані також загальні по Україні. За червень-липень, 2 місяці, в Україні перереєстрували всього лише 341 автівку на євро-номерах. Зазначається, що, власне, державна митниця зробила висновок, що продовження періоду розмитнення недоцільне, бо за власне було перереєстровано значно більше, це 3,5 тисячі одиниць. Ну, при цьому відомо, що в Україні зараз від 300 до 400 тисяч авто на євро-номерах, власники яких свідомо порушують закон. Тобто, власне, у нас така ж тенденція, що коли була знижка мінус 50%, то ті, хто розмитнювали, їх було значно більше. Якщо ми говоримо взагалі про середню суму, яку платив кожен, хто розмитнив. Ми розуміємо, що залежить від автівки, правильно, але якщо вивести так, якусь середню вартість, чи можемо ми назвати, від скількох чи до скількох обходилося євробляхеру розмитнити свою автівку? Ну, так як ви правильно зауважили, що це все залежить від автомобіля, від його року випуску, від об'єму двигуна, від марки автомобіля. Якщо брати такі бюджетні автомобілі, так звані народні автомобілі, такі як «Шкода», «Рено», то платежі по них складали порядка 1500 доларів. А були дорогі автомобілі, які розмитнювали? Так, були також дорогі автомобілі, де податки складали порядка 5000 доларів. Зараз продовжують, за вашими спостереженнями, ввозити автомобілі за кордону, так? Не ті, хто давно їздив і порушував закон, а хто зараз купив за кордоном і хоче розмитнити, чи вже немає такої тенденції? В загальному митне оформлення проводиться десь в тих межах, які проводилися. В зоні діяльності Тернопільської митниці щоденно оформляється від 40 до 60 автомобілів. Тобто ви не побачили великий... Спаду не було. Люди продовжують користатися можливістю, що можна ввести автомобіль, який по стандартам екологічним нижче норми Євро-5, і завозить такі автомобілі активно і на сьогоднішній день. Чи є зараз черги, чи все стабільно працює на митниці? Ні, немає. За час, під час пільгового періоду, то виникали деякі труднощі, але на сьогоднішній день вони вже відпрацьовані і черг немає. Що це за термін 22 серпня, про яке йшлося сьогодні? Відтерміновували цей термін, тому що він мав це штрафування мало розпочатися 24 травня. Перепрошую, ми бачили, які були протести мітингувальників, власників автомобілів на євро-номерах під Верховною Радою, після чого прийняли закон про відтермінування. Ну от і ми з нетерпінням чекаємо 22 серпня. Що буде після цієї дати? Ну, основні зміни, які відбудуться після 22 серпня, це те, що
внесені зміни були до Митного кодексу, додана до статті 470 дві частини, це п'ята та шоста частина, яка передбачає відповідальність за перевищення строків транзитного везення автомобіля. Якщо строк буде перевищувати понад 20 днів, штраф буде складати 85 тисяч гривень. Якщо цей строк буде перевищений понад 30 днів, то вже штраф буде складати 170 тисяч гривень для таких автомобілів. Я прошу показати відеоінформацію, відеографіку, де зображені суми цих штрафів. Термін рахується від якого дня? Від дня ввезення? Тобто ми можемо розуміти, що за цих там 10 днів, коли починається перший штраф у 17 тисяч гривень, можна встигнути розмитнити автівку? Чи від того дня, коли зловили правопорушника? Термін за частиною 5-ї, 6-ї статті 470-ї буде рахуватися з дня вступу в законну силу закону 2681, яким були внесені ці зміни. Тобто після 22 серпня, якщо автомобіль буде не вивезений більше 20 днів, це буде 85 тисяч гривень, якщо більше 30 днів, це буде 170 тисяч гривень. Тобто якщо ми від 22 серпня рахуємо 20 днів, то приблизно 15 того в числа всередині вересня вже можна буде отримувати штрафи всім, хто кермує на автівці на єврономерах. Який механізм стягнення цих штрафів зараз доведений до митниці? Тому що ми спілкувалися з представниками патрульної поліції і керівниця прес-служби патрульної поліції у Тернопільській області сказала, що поки що механізмів стягнення штрафів у них немає, вони не готові дати відповідь на ці запитання, адже, в принципі, вони мали би, напевно, зупиняти ці автівки. Чи ви будете, чи митниця буде також на дорозі разом з патрульними? Який механізм поки що відомий? На сьогоднішній день ми проводимо бесіди з патрульною поліцією щодо налагодження механізму відпрацювання цих транспортних засобів, які перебувають на території України з порушенням строків транзитних перевезень чи тимчасового везення, чи перебувають в користуванні осіб, які їх не ввозили. Взагалі законодавцем внесено зміни і механізм їх фіксації є досить простий. Державна фіскальна служба має інформацію щодо кожного автомобіля, який був ввезений на територію України, коли він був ввезений і ким був ввезений. Тобто у вас зараз є інформація про те, скільки автомобілів на єврономерах не розмитнені? Сказати, в частності Тернопільська митниця, по Тернопільській митниці ми не можемо, тому що автомобіль міг бути ввезений через Львівську, Закарпатську, Волинську митниці, через прикордонні митниці, і де він зараз знаходиться, чи він знаходиться на території Тернопільської області, чи будь-якої іншої області, нам невідомо. І таку якби автоматичну виборку зробити, скільки їх знаходиться на території України, нам на місцевому рівні такої можливості немає. Але в Державній фіскальній службі називають від 300 до 400 тисяч таких автівок є в Україні. Тобто, скільки їх саме зараз на Тернопільщині, неможливо вирахувати. Але тут ще потрібно зважати на те, що якась певна кількість транспортних засобів по тих чи інших причинах прийшла в непридатність, там аварія, є загальновідомий факт, що також їх і розкомплектовували, ці автомобілі. Тому чи просто вивозили і залишали десь? Так, тому скільки їх реально перебуває на дорогах, тяжко встановити. Ну, теж у вас є дані, коли вони були ввезені, і уявімо, що 15 вересня на календарі, які ваші дії? Наші дії будуть полягати в наступному. Спільно з Нацполіцією, відповідно до статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, Нацполіція має
виявляти такі транспортні засоби і фіксувати дані правопорушення, тобто користування іншою особою чи перевищення строків тимчасового везення чи транзиту. В свою чергу, відповідно до статті 35 знову ж про закону України про Нацполіцію, органи Нацполіції при виявленні даних правопорушень зобов'язані повідомляти Державну фіскальну службу. Але тобто, це у випадку, коли цей автомобіль порушить правила дорожнього руху і вони його зупинять? Чи це у випадку, коли вони просто будуть бачити? Не обов'язково. Згідно внесених змін, має відбуватися автоматизований обмін інформацією щодо строків та осіб, які ввозили ці автомобілі. Тобто, поліцейський буде бачити, що даний автомобіль перебуває з порушеннями строків ввезення на територію України. І він буде бачити лише, коли його зупинить, чи коли автомобіль просто... Ну, вони ж здійснюють патрулювання по місту. І я спостерігаю на сьогоднішній день тенденцію, що по Тернопільській області цих автомобілів значно менше, ніж було до змін цих пільгового періоду. Тому їх не є така вже велика кількість, і їх буде можливо все-таки відслідкувати, які перебувають з порушенням. Крім того, також ми на своєму рівні будемо здійснювати аналіз автомобілів, які ввезені на територію України, і будемо мати можливість особі, яка ввезла автомобіль і не вивезла, ми бачимо цю інформацію, що автомобіль не вивезений і перебуває в зоні діяльності Тернопільської митниці, ми будемо такій особі надсилати виклики на митницю, встановлювати обставини, чому такий автомобіль не вивезений, і в разі встановлення, що немає обставин, які б не давали можливість особі вивезти цей автомобіль, буде складатись протокол відповідно до Митного кодексу. Ви говорили про штраф 85 тисяч гривень, це якщо від 20 до 30 днів. Є ще інформація, якщо від 10 до 20 днів 17 тисяч гривень. Тут потрібно нам розділити транспортні засоби, які ввезені в режимі транзит. Це транспортні засоби, які ввозяться громадянами, резидентами України. В таких випадках штрафи складають, якщо термін перевищено на один день, це 170 гривень. Якщо перевищено від одного дня до 10, штраф складає 3400 гривень. Якщо від 10 до 20 днів штраф 8,5 тисяч гривень, ну, від 20 до 30, я вже казав, це 85 тисяч гривень, і від 30 і більше це 170 тисяч гривень. А транспортні засоби, які ввезені громадянами-нерезидентами, так як ви зауважили, це штраф буде складати 17 тисяч гривень. Від 10 днів? Так, від 10 днів. Ну, власне, як стягуватимуться штраф? Представники «Автоєвросили» кажуть, що під час зупинки автомобіля патрульні не зможуть виписати його власнику такі великі штрафи. Дані про період перевищення терміну направлятимуть прикордонній службі та формує документи про накладення штрафу та передає їх до суду. Лише суд виносить рішення про стягнення відповідної суми коштів. Приблизний такий механізм може бути? Чи це може митниця стягнути цей штраф? Я можу сказати по механізму, який є на митниці. Після виявлення порушення складається протокол про порушення митних правил. І якщо це протокол буде складений за частиною першої статті 470, чи другої, чи третьої, чи четвертої, чи п'ятої, якщо там не передбачено конфіскація транспортного засобу, постанова виноситься митним органом. І після винесення постанови, якщо особа добровільно не сплачує штраф, ця постанова надсилається до органів виконавчої служби і займається далі вже виконавча служба. Ну, власне, зрозуміло, але хочу, щоб ми послухали коментар з цього приводу президента України Володимира Зеленського. Я хочу зразу перепросити наших глядачів за аматорське відео, тому що лише так підловили президента на Закарпатській митниці 8 липня, де запитали його власники автомобілів на євро номерах, що він зможе зробити, як
яким чином допомогти їм, аби ці штрафи не були такими високими, чи якимось чином вирішити це питання. Давайте подивимось. Пане президенте, звернутися, відмініть штрафи, штрафи розмитнення. Штрафи розмитнення, будь ласка, чим ми гірше, чим Грузія, чим Прибалтика? Чому в нас такий низький рівень доходу і сама велика розмитнення вартість? Будь ласка, приділіть нашому питанню. У 23-му будуть штрафи, ми не вивеземо. Не забувайте про це, будь ласка. Ви не забувайте слово. Ви зрозумієте, що можна ще хвилину. 24-му. Будь ласка. Смотрите, нам продлили на 90 дней до 24 августа. После этого 170 тысяч минимальный штраф. Тем, слышите, кто... Брашман? Да, да. Он мне говорит, до 23-го у нас крайний день. Да. Вы должны договориться с полицией, продлить вам еще, да. Пока новая Верховная Рада, да. не сядет, и мы не примем новый закон. Да, совершенно верно. Спасибо вам. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо. Ура. Все классно. От, власне, про те, що ще продовжити цей термін якимось чином, чи пообіцяв подумати, чи зробити президент України. Що з цього приводу думають в Тернопільському осередку громадської організації «Автоєвросила»? Ми запитали її керівника. Давайте почуємо. З 24 серпня по постанові, яка була прийнята на Верховній Раді, значить, вступає в силу закон про закінчення відтермінування 90 днів. Тобто вступає каральний закон оцих 170 тисяч гривень штрафом або повне розмитнення автомобіля. На сьогоднішній момент в нашій організації в області біля 70% автомобілів не розмитнені. Причина, сама головна, не та, що пишуть більше, скажімо, проплачені боти чи невдоволені, чи ті, що навпаки, побігли, брали кредити, розмитнялись, тому що в нас в організації навіть такі люди, які брали кредити під розмитнення і позичали, або їхали на заробітки на пару місяців для того, щоб на розмитнення заробити. От, причина одна єдина. Ми 3 роки відстоювали не знижку на акциз, ми відстоювали повноцінне, доступне розмитнення. Максимально приближене до європейського. Тобто, щоб там керувались хоча б зведеним, якщо не акциз до нуля, то хоча б забрати віковий коефіцієнт в обрахуванні акцизу. Це то, що на сьогоднішній день. Значить, були розмови з президентом Зеленським на Закарпатті, коли він був з візитом. І були з головою нашої організації в Миколаївській області. А також тиждень тому було офіційно подано від Всеукраїнського громадського об'єднання «Автоєвросила» офіційний лист із зверненням до пана президента стосовно саме оцих от подій, які можуть розпочатись на 4 серпня. І плюс сьогодні, наскільки я знаю, на те, що я в Чернівцях, я не відслідковую це, мав бути прямий ефір з новим керівником митної служби. От, інформації цієї в мене поки що немає, як вона закінчилась, але наскільки я знаю, він також своє бачення висловив перед тим, що євроблях не повинно бути в Україні, значить потрібно зробити дійсно розмитнення, яке буде влаштовувати не просто ті машини, власні ті машини, які на сьогоднішній день є в Україні, а повноцінно кожного українця, тому що... Ну, це смішно, як ми казали, тільки що ми хочемо для себе хороших якихось правил, законопроектів і норм. Ні, 3 роки ми добиваємося одного для кожної людини. Для кожної. Я хочу для своїх дітей. Не тільки для себе. Я хочу також для своїх дітей, щоб мої діти могли придбати собі автомобіль, чи за мої кошти, чи за власні кошти, але доступно його розмитнити, а не так, як і на сьогоднішній день. Вони збиратись будуть, наскільки я маю інформацію, 29 серпня. Але то, що вони зберуться, це ще нічого не значить, в них ще нічого не розподілено. Вони не розійшлись, скажімо, не зайняли посади по міністерствах, вони не розійшлись по профільних комітетах. Тобто це ще також буде до місяця часу, поки вони займуть посади, поки вони вступлять в свої повноваження. От і тільки потім, коли вже буде повноцінна сесія, ми можемо якийсь законопроект, скажімо, ну не якийсь, а свій законопроект готувати і виносити через
якусь фракцію чи через депутатів. Тому, якщо я правильно слухав інтерв'ю президента, значить, повинні бути якісь санкції саме його. Можливо, це буде вказівка міністру поліції на те, щоб відтермувати до хоча б чи до перших сесійних якихось днів. Чи це буде термін визначений 30 днів, звісно, що це мало, 60 днів чи 90 днів. Для того, щоб, тому що тут можна так от, кажуть люди, і вічно, постійно вимагати якісь, чи випрошувати відтермінування. Потрібно, щоб зайшов новий парламент, він приступив до повноцінних своїх, скажімо, сесійних днів і розглянули цей законопроект і проголосували за нього. Після цього громадські об'єднання, які на сьогоднішній день об'єднані разом з нами, які також висували і свої законопроекти, там і власники зброї, там і по медицині були, там також і підприємці, от. Якщо це все схвалено, що було б дуже добре. Значить, всі задоволені, і народ схвалює дії президента. І задоволений, і бачить, що дійсно є конструктив, і є певні дії і рішення зі сторони президента і від нової Верховної Ради. А сьогодні говорити, що буде, ну по закону так. По закону патрульна поліція має повне право з 24 серпня зупиняти, розглядати індивідуально кожного, виписувати ці ж самі постанови по 170 тисяч гривень штрафу на кожного. Але ми розуміємо, що нічого хорошого з цього не буде. Це буде, опять же, озлоблений народ. Це будуть ті ж люди, які не то, що не хотіли розмитнювати. Вони фізично не мають можливості розмитнювати. Ми пропонували свої не більше 34% від вартості машини. От, тобто питання, воно якби в них стоїть на контролі. Ролі, воно одне з важливих, тому в нас надія, сьогодні надія на президента. Ну, то, власне, почули, що лише 30% власників автомобілів на євро-номерах у Тернопільській області, які є учасниками громадської організації «Автоєвросила», розмитнили свої автівки. 70% цього робити не будуть, тому що чекають на ті зміни, які вони хотіли бачити із самого початку, чи нульовий акциз, чи те, як вони пропонують, не більше 34% вартість розмитнення від вартості автомобіля. Пане Володимире, що може змінитися до 22 серпня, оскільки ми розуміємо, що Верховна Рада не збереться швидше, ніж 29 серпня? Чи є якісь механізми, які можуть відтермінувати цю дату і штрафувати ці автівки, поки що не будуть? Державна фіскальна служба є державним органом і якихось виконавчим органом, і якихось змін внести не може, тому ми будемо виконувати закон, який вступає в силу з 22 серпня 2019 року. Тобто, але перші штрафи будуть, скажімо, не швидше, ніж 1 вересня. Ми розуміємо, тому що відлік починається з 22 серпня, тоді вже Верховна Рада може зібратися і може прийняти інший закон. Так. Ну, поки що ви в такому режимі очікування. Я хочу, щоб ми ще послухали коментар голови митної служби Максима Нефьодова. Прошу цитату, який сказав, що точно не повинно бути машин на іноземній реєстрації, які їздять в Україні роками, але повинна бути можливість поставити таке авто на українську реєстрацію за нормальною ціною в залежності від машини. І щоб це не суперечило угоді про асоціацію. У нас є обов'язки по екології, а так я за те, щоб українці купували дешеві автомобілі, телефони і одяг. Чи були у вас вже якісь наради чи зустрічі з новим керівником митниці і обговорення цих питань, або якесь бачення, його бачення, що має бути з автомобілями на євро-номерах в Україні? Ні, ще таких нарад Державна фіскальна служба, ні Державна митна служба не проводила. Але ви, власне, готові до того, що 22 серпня вступає в дію і цей закон, і будете все-таки виїжджати з патрульною поліцією, десь таким чином буде співпраця побудована? Чи лише на телефонному зв'язку і в режимі передачі інформації один одному? Ми готові, тому що ми відпрацьовували цей механізм до 24 травня, оскільки було перенесено терміни
вступу в дію цих штрафів. Тобто 24 травня ви вже були готові так штрафувати разом з патрульною поліцією ці автівки. Механізм такий, про що ми говорили, що патрульна поліція передає вам інформацію і сама має доступ до цих баз. При виявленні патрульної поліції, то патрульна поліція передає митній службі. При виявленні нами порушень ми також будемо інформувати патрульну поліцію. В тих випадках, коли законодавець надав можливість складати протоколи про порушення митних правил без участі особи, яка притягується до відповідальності, якщо вона не з'являється на запрошення до митниці. Тобто в таких випадках, якщо ми будемо мати інформацію, що особа отримала наше запрошення прийти на митницю для з'ясування обставин, чому автомобіль не вивезений, і ігнорує такі запрошення, то нами буде складатися протокол про порушення митних правил і надсилатися інформація щодо виявлення даного автомобілю до патрульної поліції. Власне, я дякую вам за те, що роз'яснили. І нагадаю, що з 22 серпня вступає в дію закон, за яким, якщо ви водій автомобіля на єврономерах і понад 20 днів від 22 серпня їздите цією автівкою, то вас можуть оштрафувати на суму до 85 тисяч гривень. Якщо більш як місяць ви їздите на такій автівці, то штраф може сягати 170 тисяч гривень. Чекаємо на нове засідання нової Верховної Ради 29 серпня, адже, як пообіцяв президент, будуть обговорювати це питання і, можливо, так буде термін знову продовжений або внесений новий законопроект на розгляд до Верховної Ради України. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.